Ціни на соціально важливі продукти цього літа зросли. Люди скаржаться, доводиться виключати з раціону те, що нещодавно було доступним. А тепер ледь не змушені складати копійку до копійки, щоб щось собі дозволити. 999 пенсія у мене. Піду один раз на базар, усе дороге. І пенсії нема. Комунальні треба платити. Усе треба оплатити, взагалі важко. Частина населення, яких є бідними, саме натуральний образ, це десь біля 70% людей є бідних по відношенню до тих людей, які володіють якимось бізнесом і фінансовими якимись потоками. Тиск на Гаманець краяни відчувають неабиякий. Адже крім продуктів, потрібно платити комунальні послуги, придбати одяг та медичні препарати. Кажуть, за літо вартість молока і молочних продуктів, олії, м'яса, круп та цукру зросла приблизно на 10%. Слідом за підвищенням зарплат та пенсій ростуть і ціни. Подорожало 25-30% м'ясо. Так що тепер стабільно. Стабільна ця ціна вже, я думаю, що вверх не піде на даний час, бо нема для цього предпосилок. Так що, думаємо, що буде воно в сторону зменшення йти. Ціни почали зростати 2-3 дні назад. Я так думаю, що ціна залежить від категорії, це від величини. А плюс, я так думаю, держава дала добровільні ціни і маємо результат. Піднімалися останній раз десь місяць, може півтора тому назад. Таких особих повишень не було. Олії стоять на місці. 50 копійок туди, 50 обратно, я думаю, що невелика різниця. А що люди говорять? Мало що говорять. Люди тепер дуже погано беруть, і тому що, не знаю, чи грошей немає в людей, чи закупки. Тим часом, крім продуктів харчування, помітне і зростання цін на алкоголь. Кабмін підняв мінімальні роздрібні та оптові ціни. Відтак, пляшка коньяку здорожчає на 15-19 гривень. Горілка на 10, вино підніметься у ціні від 4 до 10 гривень. Я його не вживаю нічого. Як не говоріть, все рівно одна бутилка десь у хаті має стояти, на всякий случай. І за що її купити? Все теж недобре. З однієї сторони, я кажу, я, звісно, від того не завишу, але деколи теж треба якусь гостину маленьку чи щось. То теж нереально. Дуже нереально. Багато споживачів сподіваються, що ситуація зміниться і жити стане хоч трохи, але легше.